Я не жив. Я не жив в Україні, я жив. Мене забрали, коли я додому приїхав. Я в Європі був. Я працював на екскаваторі. Я приїхав додому, мене покрутили і доставили в армію. Я приїхав додому на день народження до сестри, і мене в наручниках в центр України. Ще одного за ним ганялися по селу. Другого в туалеті взяли, його дочекалися, коли він з вікна вилазив, і його там. Ще півроку дослужу і далі. Далі в Європу на екскаватор. Не знаю, я через армію з дівчиною розстався. Машина в неї в мене була з батьком. В неї батько там бізнесмен. Я вже квартиру купив і все. А розійшлись, тому що не спілкувалися. Да, я не міг писати. Нам тут забороняється користуватись мобільними. До речі, телефони вимкніть. Тут театр. Тут не можна користуватись телефоном. Ви зараз вимикаєте. Це не по-справжньому. Можна коротенький дзвінок у Європу? Розблокуйте, будь ласка. Та давайте вже. Hello! Hello, it's me! Хлопця, і все. І все. І все! Все!
Саме цікаво, що ми як нація дуже своєрідно складалась наша ідентичність, неподібно до інших. Зазвичай герої творці держав – це є полководці. Правда ж? Правда! А вийшло так, що шматки України, які передавались, зокрема, Захід! І все. А от, наприклад, Південь! І все. Схід! Схід, достойно. Північ! Ніколи не було в складі жодних утворень державних за всі віки. Так? Так? Можна сказати точно, що це, як би сказати, абсолютно уламок іншої цивілізаційної плити. Правда? Правда! За горами. Горами. За морем. Море. Полями. Полями. Лісами. Красується! Ну і так далі, тому разом з тими тут і... О, уявіть собі, отак простих селян, які не знали письма, і тут цікавий символ єдності, найкращий з пам'ятників. Не борітесь поборемо, а обійміться! Обійміться! І це так приємно! Це так приємно! Інше трохи риторика, по-перше. По-друге, ну цю тему ви, я повторюсь, тут можна? Дозволяється, так? Дозволяється, так? Готувалися ми до якогось заходу, до звуки, здається, чи що? Зима була? До свободності, так? Так! Ну це ж те саме, в той же день буває і звука. Коротше кажучи, чистили сніг, треба було почистити пам'ятник засніжений, і буквиці були теж в снігу, і от ми з заступником мера і директором департаменту ЖКХ звідси, з балкону, з кабінету. Спостерігаємо за роботою, а роблять роботи в нас громи, цигани, комунальні працівники. І от їх нагнали чоловік 130, вони біля пам'ятника зйорбились, ми бачимо, вони там щось роблять, і раптом... починають обніматися. Вони почистили, і хтось з них прочитав: обніміться, брати. Обніміться! Обніміться ж, брати. Обніміться! Обніміться! Це так приємно. Це справді приємно. Обніміться! Схід, повернись. Кажуть, всі поїдуть. Поїдуть туди, де чисто, в Австрію. Всі поїдуть. І що? І що? Ну і що тут такого? Скажіть мені, будь ласка, що тут такого? Якогось такого драматичного, що людина виростає і хоче їхати туди, де може розвинутися. А чого ніхто не ставить, ви в селі народились? Ви в селі народились? Хто в селі народився? Хто в селі народився? О, в селі чи десь там виростали, так ви що, зрадник свого села? Чого ви там не залишились? Чого ви там не залишились? Ви читали книжки? Ви читали книжки? Одні ваші однокласники залишились, інші поїхали сюди. Сюди? Одні народились тут, поїхали реалізовувати себе там. Там? Може ви собі якісь неправильні, просто... Неправильні просто? Ставимо. Гине село. А що означає це? Гине село. Якісь форми життя, з чого ми починали, відмирає. Ми не можемо молитись і пробувати заморозити.
Якщо хтось хоче, щоб жило те село, за яким вони плачуть, хай туди їдуть, і воно буде жити. Правильно? Правильно! Хтось їде, хтось сюди приїжджає. Нормальний процес. Нормальний процес. Обніміться, брати мої. Обніміться. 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 І все буде добре. І все буде добре. І все буде. І все. І все, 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 і все. І все, і все, і все, і все, і все, і все. Все. І все, і все, і все, все. Дякую, дякую. В даному випадку в сталі. Ти не дистерпний, ви мене розумієте? Окей. Це завдяки чіпу перекладачу, який автоматично транслює пряму мову, синхронізуючись із нейронними сигналами мозку аудиторії споживача. Технологічний розвиток ЄС на високому рівні. Тому поступово ми переходимо на чіп перекладачі, на чіп спілкування. Отже, перше, про що я хочу наголосити, що ми маємо свою емблему. Це не рятувальне коло на воді потопаючому, це коло зірок, символ єдності, сузір'я, яке осяює весь світ. Весь світ – це сяйво наукового, технічного, медичного прогресу. Це новий рівень споживання. Зірки – це майбутнє. За ними стоїть усе, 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 усе. Все. Коло зірок. Символ єдності. Сузір'я. Бери зірку. Їж. Я не їстиму з вами за одним столом. Дайте мені зірку.
а у жінок так серце чох, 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 чох. Як би Юра полетів на орбіту без зірок, так він би таки лишився в теплій пустелі Байконуру. А там всі довкола космонавти бігають у шортиках, і дівчата купаються в сарафанах, бо так спекотно. Вони з-під паху ідуть запахи тіла. Космонавт чує ту, яку любить, тобто ту, з якою буде потомство. Любов. Ось що головне, любов чиста. Любов! Любов! Кохана! Любов! Любов! Як чисті зорі над Дніпром! Він же жив у селі? Де зелені віти верби зросають над криницю. Зранку пішов, набрав води в відро, вилив на змасливу шию, омив руки, груди, холодно, і пішов у поле до вітру. Потім постояв, вдихнув подих землі, росею кажу. Стоїш, вдихаєш той озон. Юра! І як він з розуму не зійшов на тій орбіті після поля, де все так прекрасно, чесно, пахне, а тут у тебе тільки озон і зірки, і темні плями з ремінатором. Єврозірка! Емблема! Обов'язково має бути емблема! Синє тло, золоті зірки! Ми маємо особливий синій колір. Він має назву хештег «Синій євроколір». Бачите? Тло не відповідає хештег «Синій євроколір». Ми маємо домовитись, яке буде наше спільне тло. Тло? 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 Давай. Тло? Давай. Тло? А що особисто для мене? Мені, знаєте, колись теж було 17 років. Я в будівельному загоні під Харковом. Знаєте, я був студентом філософського факультету, закохався в дівчину. У кожного свій, називається, професіональний кретинизм. Спочатку вона мені показала Прикарпаття, потім мене добув Москву. Москву? Ну,
Москву. Причому проходили всю ніч на вокзалі, спати хотіли. Пішли в Третьяковку і уснули в курильній кімнаті. Побачили кімнату, два стільці рівно два, і нас двоє сіли. Просинають через 40 хвилин, якісь іноземці заглядають на нас. А саме цікаво, що там ті часи не так-то просто. Там було паломництво, виставка робіт французьких імпресіоністів. І от там була якраз замальовка Фелікса Балатона «Викрадення Європи». Європи! І там була, знаєте, яка така схожа на не європейського, а якось такого каліграфічно-китайського. Європа! Це зірка! Бери зірку, їж! Так, а яка моя вигода? Чи це не має? Що, ти думаєш, їх в містах немає? Давайте дивимося. Просто розвіжні знаки, я просто питаю, що... Вони абсолютно скрізь. Ну, так як я... Так, а що це мається на увазі? Ну, я ж тобі пояснюю, що це мається на увазі. Слухай, давай забугуємо. Чим заморожувати людям голову, так? Да. І все. А давайте дійсно спробуємо. Що, в мене не зловить? А, так, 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 так. Ні, я уявляю, як він виглядає. Ну, такі втрійні. А ти думаєш, що він має на зовнішністі відрізнятися від інших? Не обов'язково. Ну, я так. Ти просто якась некультурна людина, яка по-хамськи сьогодні, так? Чи? Та я думаю, що і інтелігент може не бути. А, широкі поняття. То там, ну, зараз, дуже погано. Окей. Ну, тобто, освіта ви ще не впливаєте. На революцію. Або на міру. Сільський житель. Бач? Це в українському та російському молодіжному та кримінальному сленгу. Так. За. От. Зараз відкривайся. Ми зараз прочитаємо. Що це? Цікаво, не тільки в Україні? Ні, це експедиція. Ти думаєш, і за кордон чи? І за кордон теж. Одне зі зневажливих прізвисть галицьких українців, яке вживали у Львові деякі росіяни 60-х років. У широкому розумінні малокультурна людина. От так от. І від якого воно походить? Так. Бачите, з вами дізнаємося щось нове. Краще ми ще високо дізналися. Походження слова «рагуль» від слова «роги». Тобто означає рогатий, той, що має роги. А вимова «рагуль» – рогатий через літеру «а» свідчить про російськомовне вживання слова. Ось так от. А «рагуль» чи «рагуль»? Це я, мабуть, ні в чому згадала у мене кохання.
питання було таке одне, і він мені так сказав, каже, я хочу навчити тебе інтелігентності. І кажу, це поклик душі. Не обов'язково не матюкатися, щоб бути інтелігентною людиною. Я хотів бути інтелігентною. Я галатея. Чекай, бо я нам. Та я ж не можу знайти. Взагалі на О. Ні, тут чекай, є Рагуль, також Рогуль. Так як на чому різниця? Я не знаю чому, тут так написано, що прочитала, вже знову буду повторювати. Наташа, а тепер ти скажи, хто це? Таня, ти запам'ятала, хто це? Настя? Неосвічена людина. Малокультурна. О, так що, ми будемо весь час про нього говорити? Хто останню книжку прочитала в одну частину? Я. Читаю, коли прочитала книжку. Я почала божественне каління. А хто читала «Атлант розправив плечі»? Я думалася, але мені так... А хто це? Хто? Це Айн Ренд. Ви читали? Ні. А це просто як повістя? Ні, це дуже відома. Це дуже відома книга, так. І багато людей читали. От, ну я, мені залишився ще третій том, що точка. Я її просто відклала, не втомилася. Ну, якийсь момент важко, потім йде легше, потім знову важко. От, тому, ну, цікава книжка. Цікава. Ну, я до Достоєвського щось просила останнім часом, тому що перечитую вже, і раптом мені щось беси. Вже считала там два рази. І все одно щось, ну, це щось, ну, похук. Є біси просто. Варвашкин, 600 сторінок. От такі, що така. Так, ми у театрі, це все вистава. І у нас є стрім, пряма трансляція того, що зараз відбувається в інтернеті, на офіційну сторінку театру. І, напевно, вже є коментарі у соцмережах. Знаєте, є люди, які весь час все коментують в інтернеті. Тролі такі. Є коментарі? Можна подивитися? Є така технічна можливість? Є. Давайте подивимося. А можна чіткіше, бо щось розмито? Подобається... А що подобається? А, це функція подобається. Що за шедевр? Да? Шедевр написано? Чи? А, ще... Нам звідси не видно, може... Трошки далі станьте від екрану. Давай. Ми працюємо, так давай. Давай. І все.
всі складові суспільства. Ви чуєте, як дзвінко звучить моя мова, це тому, що душа принчить, як сказав. А як я слухаю, мої смислі вуха настроєні на вібрації повітря. Ви хотіли замовити одне маленьке словечко, щоб порушити несправедливість, яка так міцно укорінилась у нашому суспільстві, яке будує вільний, красивий, дружний український народ. Дружний? Як стріла. Та перш ніж моє горло пересохне від сухих речей, які висушать не тільки душу, а й горло дійсністю, я хочу розбити несправедливістю тому, що проїзд дорогий. Мені подобається ваш підхід.
Ви мене переконали, ми не можемо змушувати людей платити за проїзд. Ви дивитесь скрізь пальці? Суть! Іди. І всі ви замовкли. Така, яка моя вигода в цьому? Тобто, ви як представник суспільства, якому воно делегувало свою владу, якого зробило господарем на своїй землі. Ви взяли на себе свій обов'язок і отримуєте сатисфакцію щоразу, коли робите щось краще для суспільства. Але ж це ви і є це суспільство. Вівтень! Що особисто для мене? Ні! Скіт! Для мене особисто, а? Для мене? Станцювать! Для мене особисто. Хтось хоч по ракеті народить, посіє кожне я, з'їсть, отруїться, перейде, переповзе, що особисто для мене! Гаразд. Ми візьмемо гроші з бюджету з одного місця і покриємо проїзд. І не будемо купувати нову медичну техніку. І не будемо поновлювати дороги. І купувати підручники в школу. Зате дачники не будуть платити по 7 гривень за проїзд. То що ж робити, ви спитаєте мене? Робити! Тільки тримати себе. Поки сам не зробиш, нічого не буде. Ти самотній ці мої. Ти самотній. То що особисто я матиму всього? Я, а не Бог. Високоіндивідуалізоване суспільство. Суспільство! Це суспільство країн Європейського Союзу. Робота! Соціальне забезпечення, медичне страхування, безпека, головне, безпека. Ви матимете щасливих робітників, які мають соціальне гідне забезпечення. Безпека! Вас безпечне щастя, протесту, різдвяного розпродажу, пенсії. Давайте поставимо паркан і все порішимо. Паркан? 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 Паркан нам тут не треба. У нас є ліси. У нас поля, там так гарно. У нас є гори. А у нас пароми були. Я в селі народився, і вся родина за бугром давно вже. Та у нас за бугром Росія. Та ви не про Росію. Ну що? Ну і що? Ну давай, давай. Давайте, давайте, давайте. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай. Отож. Давай. Я, знаєте, я так вам скажу, я останнім часом дуже згадую події свого дитинства. І нам наче там задавали твір, про що ти мрієш. Там хтось мріяв бути моряком, це ж логічно, у нас моряки. От, хтось лікарем, у нас лікарі вдома, і там дівчата. От. А одна дівчина, каже, писала, що я, каже, мрію, що я зранку просинаюся, працює радіо, і по радіо кажуть, що настав! Майбутнє вже тут. Європейська унія – це простір здійснених мрій. Бачите, я... Thank you.
іскрики. Кожен четвер на тиждень я буду їсти людину. І більше ні. Я не можу так. Це ж в нашій культурі їсти людину. Ну, вкрасти щось? Ручку з роботи. Їх ще багато куплять. Та ну, ручечку. Нікого ж нічого не відпаде. Дорогу будуємо, а я собі асфальт на дачку закину. Одну тачанку, ну дві, ну камазик. Нічого, це нормально, це всі так роблять. Всі так роблять! Я там свого кума влаштувати на роботу, його жінку, і свою, і брата. Ну це ж сім'я, родина – це цінність, я правильно кажу? Родина! Менталітет у нас такий, це наша культура для сім'ї, для родини. Давайте грошима скинемо. Будемо культури збудуємо, це треба. Тільки я собі одну стіну, а на домі квайпах заберу. А замість світла собі машину. Ну це ж для сім'ї. Це для сім'ї, це в нас менталітет такий. Це нормально. Трошки так собі красти. Це навіть не крадіжка. Трошки так собі брати більше, ніж дає суспільство. Може, зараза, несправедливе таке. І держава мало дає грошей. Мало! Треба трошки більше. Це нормально. Це в нас традиція. Я лише кожен четвер на тиждень красти буду. Лише четвер на тиждень. Це нормально. Це в нас так всі роблять. Всі так роблять? Так. Кожен четвер на тиждень одну людину з'їсти. Можна одну людину завжди. Можна вам Я прошу собі, щоб нюанс
Це не по-справжньому. Це театр. Злякались. Я не їм людей. Сідайте на місце. Нас же не їдять людей, правда? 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 Свиней їдять, і курей їдять, і качок, і гусей з голодей, і чвей, і кривовський. Олів'є, Олів'є. Радянський дискурс. Камон! Камон! А уявляєте, я коли в Європі працював, то я в одному закладі побачив котлету по-київськи. І замовив. Вона так і називається. Chicken from Kyiv. Слухай, chicken from Kyiv, прийдіть. Це театр, ми актори, ми працюємо. І це я вам кажу. Ми працюємо, так давайте. Давайте поставайте. Давайте поставайте, але давайте давайте. Давай. Я не жив. Я не жив в Україні. 26 років. Мені. Майже застарілий для визову. Ще б трохи. Ще б один рік і лишився б там, за бугром, на екскаваторі. Копав. Копав. Докопався б до... Ви наближаєтесь до космічного сміття. Стисніть праву руку.
Уявіть, як ви боретеся із сміттям. Ще раз. Боріть! Поборете! Поборол! Але от зі сходу ще сміття. Ви стискаєте ліву руку. Поборували, але тут сміття з півночі. Від сусідів. Боріться зі сміттям. Із заходу на вілізне сміття. Напружте ноги. Боріться із сміттям. Купа сміття з півдня. Сміття летить на живіт. Тягніть живіт. А тепер виштовхуйте. Боріться із сміття. Виштовхуйте сміття із заходу. Ха! Виштовхуйте сміття з півночі. Ха! Виштовхуйте сміття зі сходу. Ха! Виштовхуйте сміття з півдня. Де наші ракети? Що тільки сміття? А ракет нема? Ракета? Юра, ми ж літали, Каденюк літав. Якщо у вас з'явиться знову ракета, то на ній має бути наша емблема. Синє тло, золоті зірки. Горіть справа, це наше місце. Наша емблема, наш договір. Ти розкажеш, Діма, мене багато чого турбує. Зараз мене турбує. Чи буде диміть оця паскуда длительно під час сцени? Це маленька задача на моєму шляху. Прошу все. У тебе більш глобальні якісь цікавіші явища говори. Ну, не знаю. Тебе говорити текст. Я не можу сказати, що мене щось турбує. Прямо настільки, що вас турбує. Але, звичайно, мене турбує, щоб вас працювали чітко. А глобально? По глобальному життю, ну, да. Щоб вистачало часу на все, що ти хотів. Не прибирайся, не пробирайся, я ж знаю. Я не тільки на обід, а на особисте життя. На особисте життя. На те, щоб, от бачиш, загоріли руки на зйомках. Не сидив в солярі, не? Ну да, і шия. 7 хвилин. А тіло не загоріло. І часу мало піти, і до загорі, понімаєш? Через те, що репетиції зранку до вечора. Та після того, як не нормований. Добре, я вже потім пробігав. А от, наприклад, ти наїсися. І, ну, комфортно таким на сцені, коли мені душок переробляє, мозок не працює на творчості, на текст, а там воно все. Діма. Моє щастя, знаєш, в чому? В моєму нещасті. В тому, що я про це не думаю. Я просто відчуваю опору хорошу, якщо не боюся. Що? Голод відчуває, і його тамують. Дивись. І більш ні про що думає. Коли артисту комфортно працювати на сцені, коли його не відволікають сторонні фактори, правильно? Для мене стороннім фактором є голод. А це для мене сторонній фактор. А відчуття ситості – це для мене не сторонній фактор, це для мене відчуття комфорту. Через те я стараюся наїстись перед виставою. А для мене безкомфортно, коли напроти мене стоїть актор і бачу, він перетворюючи. Я йому репліку, а він... Це був такий актор, він казав,
Сонечко, я скоро, не раніше, ніж, не пізніше, ніж 3 години дня. Бо до 7 вона має розчинитися інакше. Я не нетворчі. Я не одного депо знаю. Я знаю, що більшість акторів не їде перед виставою. Вони себе дискомфортно почувають. Раніше я прислуговувався до більшості, а зрештою прийшов до індивідуального. І послухайте. Довго думав, хто така Європа. Так от в моєму розумінні, ось ми, Україна, це такий хлопець Юра. Україна, хлопець, 26 років, у нього свій дім, там такий паркан, схід, південь. Парканчик дірявий трохи, через нього можна бігати туди-сюди, мій дядя Бог. Тут такий парканчик більш оглядний, захід північ. І значить там сидить бабушка Європа і за цим всім спостерігає. А, і ще далеко десь хрещений є, він йому інколи там передає футболку із статуєю Свободи, але його самого він ніколи не бачив. І оцей хлопець із 26 років, він сидить і раптом бац! Удар по голові. Дядя Вова вимкнув світло і вгасив по голові. Поки він прощурився, по кишенях перевірить, все, там пусто, побратими вже пробігли. І тут знову. Хіба! Лопатий по голові. Совковий. Він дивиться на Європу. А та кричить. Вова! На 100 грам! І ще бахмій не лізь до хлопця! Хора, бабушка. От, і значить він стоїть і жде. Там такий паркан повалений. У нього свій дім, своя хата. Тут більш гарний парканчик. І стоїть він і жде. І що? Розумієш? Хочеться, щоб стояв паркан такий! Із калиною, сплетений з лози, як коса! Щоб на ньому було написано «Борітеся, поборемо!» Щоб сісти на нього можна і так заспівати гарно! Та хоча б, щоб стояв! І чітко зрозуміти, ми як Європа, де наша євроінтеграція? Де наша євроінтеграція? Де наші євро-зарплати? Де наші євро-зарплати? Інтеграція до європейських цінностей – це складний багаторівневий процес. Україна наразі не є хештег-член Європейського Союзу. Ні хештег-кандидат у члени ЄС, ні хештег-кандидат у кандидати. Ви маєте пройти всі ці шляхи від хештегу «газоподібний стан» до хештегу «Зірка». Зірка! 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 Між нами має бути договір. І тут має бути наша емблема. А ми ж домовились вже. Ми ще не домовились. Так давайте обнімемося і домовимося. Обніміться. Яка ваша емблема? І наша, і ваша, всі емблеми світу. Вишита емблема! Червоними і чорними нитками! Хрестиком! Я вхомилася. Схід! Схід! Чекай, гос! Давайте! Давайте!
Я не жив. Я не жив в Україні. Я народився в селі. В Ікарусі. В селі. В Ікарусі. Їдеш в місто в Ікарусі з села. Батьки тримають купу сумок. Там є яблука, малина, качки побиті, бабусі, дідусі. Хтось тримає тебе малого. Дві години стоїти на сонці. В курточках, щоб не застудитись. Починає гриміти цей страшний жовтий Ікарус гармошка. Всі так напружуються і оживляються. Ікарус не їде, прогрівається. Ти відчуваєш, як рука бабушки напряглась. Вона бере курок, качок, собак, жито, комиші, глину, картошку, кров'янку і тебе на руки. І забігає в Ікарус. Займає місце. Сонце світить крізь вікно. Ти тонеш у бабушці. В її пухових жилетках, в оренбургському пуховому платку. І ти хочеш померти. Інженер спеціально сконструював Ікарус так, щоб всі гази йшли всередину салону. Всі гази з усього світу. А щоб їхати було страшно, прилаштував гармошку. Яка буде скрипіти, падати, але не ламатися. Починає ти їхати, тебе починає нудити. Ти маленький. Мабуть, треба вчитись у дорослих, бо їм подобається. Всім іншим добре. Купа речей, кури, гусі, саджанці, земля, тухлі яйця, потні бабушки. Сонце пропалює крізь вікно, найгірший дизель в СССР заходить у салон. Три години їдете з села в місто, всі це люблять. Нарешті приїжджаєте, ти виходиш, наче живий, щасливий. Дивися на обличчя своєї сім'ї. Сім'я, бо родина ж це головне. А вони злі. Ти розумієш, що вони хочуть ще їхати цим радянським автобусом. Ще їхати. Знову в Ікарус. Ви хочете ще їхати? Кожен день туди-сюди, в Ікарусі. Ікарус. Ікар. Тобто він гепнувся з неба, і те, що залишилось, тепер їздить нашими дорогами. Ти вже виріс, тобі 26 років. Ті жовті Ікаруси ниють на стоянках. Ти приїжджаєш в село на списаному в Австрії автобусі. Зручно сідаєш, швиденько їдеш. Але нудота все одно підступає до горла. Бо дорога та сама. Бо люди так само злі. Бо ти пригадуєш, як ти їхав, і як замість амортизатора у тебе була бабуся. Європа. І все. І все. І все! Створення суспільства, щоб кожен його
створювати. Суспільство! Суспільство! Я креативний член! Я креативний мешканець! Громадянин обикновенний! Дождався! Ось мій договір з громадою! Чікін. Так, я креативний мер. Мер міста, десь як 400 тисяч населення, таке гарне, охайне, щоб воно було чисте місто, як Австрія. Як Австрія. Яка має бути зарплата? А що необхідно? Потрібен костюм? Ну, хоча б один костюм на півроку за 1000 гривень. Нормально? Але ж кому сподобається мер в костюмі за 1000 гривень? Хоча б за 10 тисяч має бути. Каже, має бути. Ну, хоча б один. Ну, калькулятор, ну, рахівничка, від руки писати. Це ж так романтично, це ж так. Піднімається голова на дзвіницю, гатить у рельсі, збирає народ. Народ зібрався, голова із дзвіниці каже, що підніме плату за проїзд. Народ починає кидати в нього каміння, люди голодні, докинути не можуть, тоді вони підпалюють дзвіницю, голова заживо згорає. Місто без голови! І все. Чи все-таки треба гаш? Ну, хоча б так 1000 за 10. Селфі не буду робити, обіцяю, тільки соцмережі. Соціальні мережі треба? Дивитися, що там у Фейсбуці, електронні декларації, петиції. Що там президент Америки пише у Твіттері? Чи таке спілкування нам не треба? Нам варто, щоб український лелека злітав у небо, а за ним бустявся стяг, на якому було написано, що міст сьогодні перекрито через ремонт. А ви натомість до хвостика щура прикріпляєте записку, на якій було написано, що ви спізнилися на роботу, тому що не побачили лелеку. Це безвідповідально. Скільки коштує відповідальність за 400 тисяч? Скільки коштує? Скільки? Скільки коштує відповідальність? Скільки коштує відповідальність за 400 тисяч? 400 тисяч? Скільки коштує відповідальність? 400 тисяч осіб? 4756 гривень. Ставка мера міста. По 0,01 копійці з кожного. Дякую. Спасибо. Ви розумієте, що я маю красти? Ну, від вас отримую гроші, а у вас ще і красти. Ви розумієте? Домовились, це моя зарплата. Але 70% часу я думаю про те, щоб красти. І красти – це наш договір. Так домовились. Цей мій прийом на роботу фактично означає, що ми з вами так домовились. Це нормально. Це наша культура, традиція. Нам Бог подарував долю.
Ось його сльози. Викопуй. Їхали! За них купиш собі штучні діаманти, польську біжутерію. Красивою не станеш, але хоч хтось візьме тебе так. Треба. Треба, щоб тебе обов'язково взяли. Стати такою, щоб тебе захотіли взяти. Бо так, кому ти така треба? Без знати. Без заводіся в кредит. Кому ти така треба? Давай помолимося. Давай. Щоб наша доля обернулася на долю. Щоб ми були чесними з нашим життям. Щоб любили себе. Щоб не кидали папірці на газон. Щоб не рубали дерева. Щоб не брали кредити. Щоб не крали заводи. Щоб все було добре. Щоб мій колишній ніколи не воскрес побив мене. Радянський дискурс. Слава Богу, що воно потонуло! Все, виставу закінчено. Excuse me. Я не можу бути осторонь, коли йдеться про нас. Яка ваша емблема? А, мій син намалював емблему. Знаєте, там такий череп, оселедець, історія. Ну, я запропонував свою емблему Фелікса Балатона. Ні! Там мають бути гори, ліси, співає гуцу, а за них визирати на захід – це доля! Палка журба щохвилини несеться з моря на чорноземні поля півдня. Ні, там мають бути широкі степи сходу! Містичні праліси, болота, бурштин, Чорнобиль! Яка ваша емблема? У нас є емблема! Просто зараз нема. Я не хочу. А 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 я не хочу йти дорогою сходу і розуміти, що людина для мене небезпека. Я не хочу приймати таких правил, що людина для мене це небезпека. А я не хочу. Я не хочу на півдні, в Криму, переписувати тисячі договорів. Я хочу говорити, я хочу домовлятися, я хочу спілкуватися. Я не хочу ховатись на заході. Я не хочу ховати свої скарби на мисто, бо хтось може прийти і зірвати це з мене. Я хочу бути красивою. А я не хочу. Я не хочу жертвувати північчю, віддавати себе заради чогось. Заради чогось, що може статись. Я просто хочу любити. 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 Любов – це договір. Хештег лав. Перед тим, як бити, треба домовитись. Наші хештеги мають зв'язатись. Емблеми відчути одна одну. Емблема – зірка, коло зірок. Рівні емблеми, рівні зірки. Коло любові. Зірки люблять одна одну. Якщо ви станете зіркою, ви матимете культурний обмін, науковий, фінансовий. Я згоден! Але ви повинні бути членом спільноти і підписати асоціацію. Я готовий бути асоційованим членом. Асоційований член? Хештег відсутній. Асоціація, потім член, договір, емблема. Яка ваша? А у нас же може бути така сама емблема, як у вас. Правильно? Правильно! Це означає, що у нас з вами будуть однакові рівні безпеки. Безпеки. Відповідальності. Відповідальності? Фінансування, боже, як ви все правильно говорите. Я так хочу, щоб ми з вами мали однакові емблеми, так? Так. Рівність, герство, війни. Але наша емблема, щоб була така сама, як у вас. Бо ми ж рівні, така сама. Відповідальність і розрізні. Знаєте, я от хочу вас запитати, а що особисто для мене? Отут так важко все робити, а тут же ніхто, ніколи, нічого не робив, та тут же відповідальність ніхто не брав. А що брав? Ви,
асоціація, ми член. Домовились? Ми ще не домовились. Так давайте домовимось. Яка ваша емблема? Жовто-блакитна! Фіолетова! Ультразелено-жовта! Наш девіз нічого конкретного. На що ми домовимось? Ми вже домовились. Правильно? Зал. Правильно? Правильно. О, давай, зірку, я її з'їм. А я? Трансляція в інтернеті на офіційну сторінку театру того, що зараз відбувається, і напевно вже є свіжі коментарі. Можемо подивитись, є технічна можливість? Є. Давайте подивимось. Класно. Я у справжньому театрі. Справа чиясь без. А можна трошки звузити, бо. Чиясь башка заважає. Отак от люди дивляться в інтернеті вистави. Купа смайликів. Ну, смайлики хоча б щасливі. Взагалі якісь. Якість не буде. Добре. Це театр. Працюємо. Так що давайте. Давайте. Основною рушійною силою всіх винаходів була лінь. Можна щось робити, а можна не робити. Якщо не робиш, то не робиш. А якщо робиш, то винаходиш, щоб не робити. Ми, українці, винаходили щось, коли сидіти. Козак Мамай, він же сидить на картині. Курить, думає. Треба більше курити. Це наша ідентичність, кінь прив'язаний. Треба заспокоїтися. Прив'язати коня.
Я не жив в Україні, я...